А російські канали в Україні показувати не будуть. Уже завтра Нацрада з питань телебачення і радіомовлення хоче зупинити їхню трансляцію. У чорному переліку «Росія-24», «РТР Планета», «НТВ Світ» і «Перший канал». Скільки часу діятиме заборона, у Нацраді ще не визначилося. Кажуть, поки що місяць. Далі буде видно. Такий крок пояснюють викривленням фактів і неадекватним подаванням інформації російськими телевізійниками. Україна ніколи не опинялася в тій ситуації, в якій знаходиться вона зараз, в першу чергу в інформаційному полі. Є абсолютно очевидні порушення прав і свобод людини, є абсолютно очевидні нехтування багатьма нормами міжнародного права, є абсолютно очевидні нехтування, які торкаються, знову ж таки, виконання, в тому числі і українського законодавства.